Вітаю на каналі Боденагра. Тема сьогодні – засоби захисту рослин. Захист рослин від шкідників та хвороб. І про що піде мова в цьому відео? Перше – це безпечність хімії. А саме, як використовувати хімічні засоби захисту рослин без шкоди для здоров'я людини та здоров'я самих рослин. Щоб продукція, яку ви вирощуєте, була нормальної якості, безпечна, без пестицидів, щоб без проблем могли ваші дітки вживати цю продукцію ви, і це не шкодило здоров'ю. У цьому відео буде. Далі. Основні важливі правила використання хімії. Розкажу трішечки теорію. Вона потрібна. Далі. Використання біопрепаратів. Про біопрепарати поговоримо. Далі. Чому я використовую саме комплексно і хімічні засоби захисту рослин, і біопрепарати. І останнє питання. Я дам схему конкретну захисту полуниці від шкідників і хвороб. Повністю. Всю схему. Це, напевно, найцікавіше буде. І так, починаємо. Перше питання – це використання хімії без шкоди для людей та рослин. У нас таке з'явилося у суспільстві враження, що якщо ти використовуєш хімію, то все, то їсти не можна. Це не зовсім так. Якщо раціонально використовувати хімію, виконувати усі правила хімічного захисту, то продукція буде безпечна, її можна вживати, там не буде накопичуватися жодних шкідних сполук. І ще хочу так сказати, що зараз всі, хто вирощує овочі, всі фермери, всі господарства, частники і так далі, всі використовують хімію, бо без неї неможливо отримати якісний врожай. В принципі, я хочу розвіяти цей міф, коли людина каже, та я ось там нічого не використовую, там взагалі я там святий, у мене все і так росте, а сам використовую. Тобто я хочу цей міф розвіяти, всі використовують хімію, але я хочу в цьому відео розповісти, як її використовувати по правилам, нормально, щоб вона не шкодила здоров'ю. Щоб вона не накопичувалась в плодах. Тобто все це можливо і так вона і повинна використовуватися. І ми перейдемо до другого питання. Це основні важливі правила використання хімії. І саме в цьому блоці я і вам скажу, як використовувати хімію, щоб вона була безпечна. Отже, поговоримо про таку річ, як строк очікування препарату. Що це таке? От ви коли купуєте препарат, там написано строк очікування. Ну, тобто, якщо ми беремо препарат, якийсь там, Санмайт, наприклад. Ось така упаковка маленька. То тут от буде написано строк очікування. Це саме строк останньої обробки до збирання врожаю. Ось це от найважливіше. Є препарати, там де це 7 днів, є там 10 днів, 14, там місяць і так далі. На це треба звертати увагу. Чому? Тому що це термін після використання препарату, саме через цей термін можна вживати плоди в їжу. Ось, наприклад, Санмайт від кліщів препарат, це акарицид. Тут написано строк останньої обробки до збирання врожаю, ну, тобто строк очікування, це одне і те саме, 30 днів. Тобто цим препаратом можна працювати на початку вегетації культури. Треба вирахувати срок, 30 днів, це мінімально, який повинен пройти до останньої обробки. Тобто ви обробили, 30 днів ви не маєте права вживати врожай. Після цієї обробки. Ось на це треба звертати увагу. Це є
Відповідь на те, що хімія може бути безпечною. Треба виконувати інструкцію, чітко виконувати. Тут помилок не повинно бути. Далі. Діюча речовина. Це друге таке питання у цьому блоці. Що таке діюча речовина? Тобто у нас є, наприклад, дивіться, ось назва Sunmite препарату. Ось Sunmite. Але це назва препарату. Їх може бути мільйон цих назв, але діюча речовина буде одна, однакова. От тут діюча речовина – це піридабен, 200 грам на кілограм. Ось вона тут написана. У кожної сполуки хімічної, там, цієї є, є діюча речовина. На це варто звертати увагу. Чому? Тому що, якщо нам, наприклад, потрібна ось класична обробка на прикладі акарицидів, це від клещів, коли у нас полуниця прокидається після зими, нам потрібно зробити обробки проти кліщів обов'язково. І кліщ – це така істота, яка дуже швидко розмножується. Тому рекомендують робити 3 обробки підряд з інтервалом 7-10 днів. І дивіться, якщо ми будемо робити ці обробки, наприклад, там чисто санмайтом, ось це ось у нас акарицид, санмайт, це як приклад просто, 3 рази підряд, то у нас кліщ вже на третій обробці буде не сприймати цей препарат, він не загине, він стане резистентним, тобто він не буде реагувати на цей препарат взагалі. І він не спрацює, і більше на вашій плантації, тобто ці кліщі будуть устойчиві до цього препарату. Це резистентність називається. Тому треба обов'язково міняти діючу речовину. І взагалі краще діючою речовиною однією працювати лише один раз на сезон. Все, тобто ви працюєте. На це треба звертати увагу, щоб діючі речовини завжди мінялися. Не назва препарату, а саме діюча речовина, тому що назви можуть бути різні, а діюча речовина однакова. Саме читайте діючу речовину, це дуже важливо. Це теж про безпеку використання. Тобто, а так ви можете хімічити, у вас не буде результату. Воно не буде працювати, у вас ви будете ще там використовувати якісь препарати, а сенсу в цьому не буде, ви будете витрачати гроші, час і ще більше заглиблювати свою рослину в пестициди, не потрібні. Далі, це спосіб дії препарату. Бувають препарати системної дії і контактної. Це взагалі там є контактна кишкові, наприклад, але в основному для споживача важливо системні і контактні. Що таке контактні препарати? Це препарат, який потрапляє, наприклад, на листя чи на стебла рослини, там він і залишається чисто зверху. Він не потрапляє всередину рослини взагалі. І коли комаха чи хвороба, ну хвороби в основному це грибкові хвороби, контактують з цим препаратом, то вони гинуть. А препарат всередину не потрапляє рослини. Тому такими препаратами треба працювати так, щоб коли ви оприскуєте рослину, треба всю рослину покривати цим препаратом. Не можна залишати жодної там один чи два листка, які не покриють цей препарат. Тому що хвороба чи жук саме туди піде і з'їсть необроблені листки. Таке буває часто. А системні препарати це ті, які потрапляють на листя, смоктуються листями і поширюється по рослині, коли є, коли сок в рослині двігається, то ці препарати разом з ним потрапляють і в корінь, і в стебла. Тобто вони розпространяються по всій рослині. Вони в соку накопичуються. І коли комаха, навіть якщо препарат на якийсь листя не потрапив, то все одно з соком цей препарат потрапить в ці листя, там в молоді пагони. І комаха, якщо це з'їсть, вона отруїться
і помре. Ну і хвороба теж саме буде. Це треба розуміти. Системні і контактні. То якщо ви працюєте, то чим ближче ви до врожаю, тим більше треба звертати увагу на контактні препарати, тому що вони взагалі в рослину не потрапляють. Далі. Тепер про властивості препаратів, які вони взагалі бувають, групи, так би мовити, є. Про це там, ну, не те, що мало хто знає, але там в основному всі вважають, що треба обробляти по листу, але є ще й ґрунтові препарати. Тобто є такі хвороби, шкідники, яких ми не можемо позбутися, якщо ми будемо обробляти по листу рослину. Наприклад, це хрущ чи там дротяник, які знаходяться і шкодять саме в ґрунті. Якщо ми будемо обробляти рослину по листу, то нічого з цього не вийде. То препарати такі потрібно вибирати, які саме треба поливати ґрунт. Ну, класичний це, от, наприклад, антихрущ препарат. Дуже класний препарат взагалі. Добре працює від того ж хруща. Ну і класика жанру це фундазім, це проти хвороб ґрунтових, там, проти кореневих гнилі там, і так далі. Навіть вертоляціоз він вбиває в ґрунті. Але це трішечки пізніше поговоримо про це, коли буде схема обробки полуниці. Тобто обробка в ґрунт внесення і обробка по листу. Далі, щоб було розуміння, є такі препарати, як інсектициди, це проти комах і шкідників, фунгіциди, це вже, ну як групи препаратів, це проти хвороб. Але зверніть увагу, фунгіциди працюють в основному проти грибкових хвороб. Тобто основна маса хвороб рослин – це грибкові хвороби. А які ще в нас є? У нас є ще бактеріальні хвороби. Проти цих хвороб ну, буде працювати лише мідь, напевно, що, і все. Тобто фунгіциди, ну, бактерії не працюють на бактеріях. А ще біопрепарати працюють, до речі, від бактеріальних хвороб. Але це зараз поговоримо. І є такі вірусні хвороби, там, наприклад, там, табачна мозаїка, це класичний приклад. І так далі. Проти них нема жодних препаратів взагалі. Нічого не буде працювати. Там треба брати лише нормальний посадковий матеріал, чистий, безвірусний. Щоб у вас не була заражений ґрунт не був, слідкувати за цим. Насіння нормальне, чисте брати, тоді все буде нормально. Але якщо віруси з'явилися, ви вже нічого не зробите. І є така група препаратів – це акарициди. Це окрема група від кліщів, тому що кліщ – це павукообразний, це не комахи. І проти них акарициди, саме інсектициди, не працюють. Наприклад, там актару, якщо взяти, от це сильний препарат, він працює там проти майже всіх видів комах. Але проти кліща він не буде працювати, щоб було зрозуміло. Далі, трішечки про використання, правила використання пестицидів. Перше, це норма витрати, ми її не збільшуємо. Тобто те, що виробник рекомендує, так і дотримуємося. Краще не стане, якщо ви будете більше давати. Далі, треба звертати увагу, у кожного препарату є свій температурний режим. Тобто є такі препарати, які погано працюють рано навесні. А є навпаки ті, котрі погано працюють в жару. Тобто там теж треба дивитися від виробника. Далі, всі препарати бажано використовувати не тоді, коли вже хвороба з'явилася на рослині, а профілактично, тобто завчасно. Тоді буде ефект набагато краще. Треба, якщо ви оприскуєте, верніше, коли ви оприскуєте, щоб не було прямого сонячного випромінювання в цей період, в цей час. Тобто працювати або рано вранці, або пізно ввечері препаратами. Тому що вони можуть не спрацювати.
Особливо це стосується біопрепаратів. Біопрепарати, взагалі бактерії на сонячному випромінюванні, коли потрапляють на лист, можуть загинути і він взагалі не спрацює. Треба працювати без стікання каплі. Тобто, якщо у нас листова пластинка є, то змочити її рівномірно, але щоб капля не стікала. Бо теж це перерозход препарату, то він не буде працювати. Ще можна використовувати прилипачі. Наприклад, ось ліпосан прилипач, це для біопрепаратів. Прилипач. Зараз поговоримо. Якщо ми працюємо контактними препаратами, це інформація така більш для досвідчених вже людей, ми можемо використовувати, щоб був кращий результат, оприскувач з турбіни. Тобто, якщо у нас є надув повітря, то коли цей надув йде, то листя заворачується на цьому надуві і оприскується і зверху, і знизу листка. Це кращий результат дає. Але це вже більш для таких досвідчених фермерів. Далі. Використання біопрепаратів і біопрепарати. Дивіться, по біопрепаратам. Дуже гарні препарати біо, вони працюють, я сам ними користуюся. Я саме їх використовую, коли не можна використовувати хімічні засоби рослин. Це коли йде дозрівання врожаю, збор врожаю, коли ми вживаємо продукцію. Ми не маємо права працювати хімічними препаратами. Це треба запам'ятати. Тому ми використовуємо біологічні препарати. Я, наприклад, користуюсь такими препаратами, як фітоцид. Що в нас таке фітоцид? Це у нас Bacillus subtilis. Це така бактерія, ну, сінна паличка вона ще називається. І використовую препарат Actover. Бітоксибацилін це в нас. Вибачаюся, версектин. Це в нас теж бактерії, це продукт їх переробки. Ось цими двома препаратами ми працюємо кожні 7-10 днів. Воно не викликає резистентності, можна ними працювати в період усієї вегетації. Зараз в схемі я більш ретельно розкажу, як їми користуватися. У них нема строку очікування, тобто, ну, його можна, тобто ви оприскали, можна одразу вживати продукцію. Вони не шкідливі абсолютно для здоров'я. Далі, ось такий липосан використовується, прилипач. Це чисто, щоб вони краще прилипли до листа, краще спрацювали. Далі, використовую з біопрепаратів ось такий Мікохелп. Це у нас триходерма. Триходерма, і тут ще азотобактер є. Це в ґрунт я використовую. Коли йде збирання врожаю, можна в ґрунт використовувати, щоб підтримати рослини, щоб не було ніякого там зараження там, якимись кореневими гнилями в цей період. Також використовуємо ось такі два препарати. Це GroundFix та EcoStern. Ці препарати пригнічують розвиток патогенів у ґрунті і роблять більш доступними поживні речовини для рослин. Теж дуже важливі препарати, без котрих, якщо цього нема в ґрунті, цих бактерій і грибів, тут комплекс цілий, і саме в цих препаратах, то дія всіх цих хімічних препаратів буде така, що ви можете її не відчути. Тобто будете хімічити, а хвороба все одно буде. Це з мого власного досвіду, це як ключик до здорового вирощування, оці два препарати. GroundFix та EcoStern. Ну, і аналоги. Я кажу, я нічого не рекламую, просто вони працюють, цієї фірми. Я теж довго шукав, саме ці працюють. Так. Слідуюче питання, чому я використовую саме комплекс
хімічних препаратів та біопрепаратів? Я вам відповім. Якщо б біопрепарати працювали б так дуже гарно і все б лікували і захищали, то дивіться, ми беремо там, грубо кажучи, 3-4 препарати біо, ну там 5, працюємо цими препаратами, у нас все нормально, працюємо там раз в 7-10 днів, у нас нічого не хворіє, все нормально, ми не задумуємося, працюємо, все у нас нормально, все добре, все росте. Якщо б так було, як я зараз сказав, то взагалі вже весь світ, всі би вже відказалися від хімічних засобів захисту рослин. Навіщо б вони тоді потрібні були? Але не все так добре. Біопрепарати, на жаль, вони працюють, але вони такі слабкі, скажімо так. Ну, з мого власного досвіду я не зміг ними замінити повністю хімзасоби. Я дуже цього хотів, щоб взагалі не використовувати хімічний захист, але ну, не виходить. Тобто це непродуктивно. Я в минулому році працював цими препаратами, але на 100% в мене нічого не вийшло. Тобто так, я там популяцію шкідників пригнічував, там хвороби пригнічував, але так, щоб там з ними повністю справитися, не вийшло. І кореневі гнилі були, вертиляціоз почався і так далі. Не вийшло. Коли ми комбінуємо ці препарати, все виходить добре. Чому я використовую саме і ті препарати? Тому що, я ще раз кажу, я не хочу, щоб в моїй продукції накопичувалися пестициди, їх було там забагато. Я хочу вирощувати нормальні плоди, здорові, чисті. І тому, коли на період вегетації до плодоношення я використовую хімічні засоби, коли це можна, коли строк очікування дозволяє. А потім, коли вже в мене залишається час ну, за місяць до першої ягоди, до зрівання першої ягоди, я вже не використовую хімічні засоби. Я вже повністю переходжу на біопрепарати. Тобто на початку вегетації. Я працюю такими препаратами, які такі дієві, але їми не можна користуватися, коли йде там плодоношення і дозрівання. А за місяць до першої ягоди на полуниці, я маю на увазі полуниці, я вже переходжу чисто на біопрепарати. І до кінця збирання ягоди я використовую лише біопрепарати. Щоб в мене була здорова, нормальна продукція. Тому я комбіную. Так. І зараз перейдемо до схеми. І так, схема. Така схема, зараз я її поясню. Дивіться, ми працюємо по такому принципу. Спочатку ми використовуємо хімічні засоби захисту рослин. Це за місяць. Остання обробка хімічними засобами за місяць до початку збирання врожаю. Спочатку хімічні препарати використовуємо, потім ми переходимо на біопрепарати. Другий принцип. Ми працюємо комплексно в ґрунт і комплексно по листу. Тільки так ми можемо досягти успіху. Основні хвороби, проти яких ми будемо робити обробку саме на полуниці. Шкідники – це хрущ, довгоносик, попелиця, далі трипси, кліщі. По хворобам – це борошниста роса, потім плямистості різні, антракноз, сіра гниль. Ну, це такі основні хвороби. І усілякі кореневі гнилі. Проти всього цього спектру ось така схема. Дивіться. У нас приблизно з початку росту, коли у нас навесні починається тепло, з початку росту до початку врожаю приблизно десь 2-2,5 місяці виходить вегетація культури. То, коли в нас настає тепло,
В моєму регіоні це перша декада квітня. Ми першу обробку робимо мідним препаратом. Гідроксид міді, наприклад. Ось тут в мене написано мідь. Першу обробку ми проводимо цією діючою речовиною. І далі пішли приблизно схему обробки один раз в декаду. Тобто, слідуюча обробка у нас де, дивіться, тройсет, це фунгіцид, плюс, це бакова суміш, антикліщ, це антикліщ по листу, це проти кліща, і атожук, це вже від тих же довгоносиків і так далі, які вже починають прокидатися в цей період. Тобто ми зробили цю обробку. І в ґрунт ми вносимо такі препарати фундазим та антихрущ. Але в ґрунт ми починаємо вносити, коли в нас більш-менш прогріється ґрунт. Ну, тобто десь вже друга декада. Далі, друга декада по листу, захисник, плюс санмайт, плюс фас. Дивіться, це акарицид санмайт, це інсектицид, це фунгіцид. В комплексі попрацювали. Це друга декада квітня. І ґрунтове після фундазиму та антихруща через 10 днів енергодар та аскольдуо. Теж фунгіцид і інсектицид. Вносимо в ґрунт по краплинному зрошенню. Але дивіться, щоб на листя не потрапило. Це тільки для ґрунту. Далі. Обробка перша декада травня. Страж плюс атожук і плюс антикліщ. Антихрущ, вибачаюсь. Антихрущ по листу. Їм можна працювати, він як гарний акарицид йде. Він від кліща дуже добре допомагає. Ну, а то жук ми ще раз використовуємо. І страж використовуємо. Фунгіцид. Все, наші рослини, в принципі, повністю захищені. По ґрунту ми останній раз вносимо АЦ-селектив. В нього строк очікування 30 днів. Тобто його треба вносити, ну, от початок має, на початку першої декади. І друга декада травня ми вносимо препарат свіч плюс турел. Свіч обов'язково проти сірої гнилі, треба вносити. Це остання хімічна обробка. Ось саме в цих препаратів строк очікування 14 днів. Все, більше ми не маємо права обробляти хімічними препаратами. У нас залишається до збирання врожаю десь 3 тижні. Ми переходимо на біопрепарати. По біопрепаратам. Дивіться, зараз покажу. Ми працюємо раз на тиждень фітоцид плюс актоверм по листу. Потім ми вносимо в ґрунт те, що я казав. Граундфікс та екостерн. Чому ми їх не вносили раніше в ґрунт? Так, тому що ми працювали хімією. Тобто хімія, вона би вбила гриби, які тут знаходяться, триходермом. А зараз ми ґрунт відчистили від інфекції і підсиляємо сюди бактерії та гриби, які на період плодоношення, вони безпечні для людини, як я казав. І вони будуть захищати нашу землю, наш врожай від шкідників та хвороб. Дуже добре будуть працювати. Саме ось, ну, більше від хвороб тут, шкідників не дуже. Працюємо. Використовуємо в баковій суміші з фітоцидом і актовермом ліпоса. Це як прилипач. Він посилює ефект біопрепаратів. І біопрепаратами працюємо на протязі всього збирання врожаю. І, я ж кажу, за 3 тижні до першої ягоди. Ви виходите на ягоду, яка чиста, все у вас нормально, ніякої хімії у врожаю не буде, рослини будуть захищеними.
І ще можете додавати в ґрунт в цей період, раз там на 10 тижнів, ось такий препарат MycoHelp. Він теж буде працювати проти усяких там кореневих гнилі. Дуже гарний препарат. Ну, в принципі, так ви зможете виростити гарну продукцію без хімії в цієї продукції. Тобто вся хімія буде використовуватися по правилам, тоді, коли потрібно. Таке відео. Дуже прошу підписуватися на мій канал, ставити вподобайки чи лайки, кому як подобається. Ну і далі будуть ще цікаві відео, буду знімати. Вже скоро сезон розпочнеться. Буду більше знімати, буду знімати з полей. Всякі такі цікаві освітлювати роботи і так далі. Підписуйтесь. До нових зустрічей.